Сьогодні кажемо вам рішуче ні. Не буде насильства в Україні. Жінок, ви не запхаєте на кухню, ви не запхаєте нас у церкву, ви не змусите нас народжувати, якщо ми цього не хочемо. Ми сьогодні виходимо разом, усі жінки різних груп. Тут є і лесбійки, і жінки, які живуть з ВІЛ, і сільські жінки, і жінки, які народили дитину, і ті, хто відмовилися від народження, і розлучені, і ті, які з сім'єю прийшли з дітьми сьогодні підтримати одна одну. Бо ми всі бачимо, яка загрозлива чума насувається на нас з боку як і Росії, так і цього консерватизму, який нам намагаються нав'язати. Я виступаю проти сексизму, проти мізогінії, а також проти будь-якої дискримінації, яка є по відношенню до жінок. Є така думка, що чоловіки не можуть бути феміністами. Ви погоджуєтесь з нею чи ні? Ні, кожна людина для себе вибирати, що їй робити по життю і яку позицію займати. Я за рівність. В Україні, к сожалению, существує огромное количество всевозможных проблем и сложностей. Не всегда получается осуществить на законодательном уровне равные возможности и права обеспечить, но очень многое делается в этом направлении. Поэтому важно объединяться и органам государственной власти, активистам, активисткам гражданского общества с тем, чтобы совместно продвигать и достигать равенства. Мы против этого, мы за семьи, мы за то, чтобы любить чоловіків, чоловіків, жінок. Вважаємо, что в суспільстві все нормально. И мы маємо чоловіки, жінки сьогодні маємо достатньо рівні права. Не потрібно ще чого ще вимагати можна. Церква, мода, це не свобода. Права людини, права жінок, права людини, права жінок. Фашизм, гомофобію, сексизм. Групами по 5-6 осіб згортаємо плакати.